партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 15 квітня 1452 року народився один із найбільших геніїв за всю історію людства – Леонардо да Вінчі. Відомий він передусім як художник та автор картин «Таємна вечеря» та «Джоконда» або «Моналіза». Крім того, досі цікавими для розробників залишаються його розробки різноманітних машин, а саме літальних та бойових, а також його спостереження у галузі анатомії. Якою ж буде погода цього дня, дізнаємося від тернополян. Мене звати Андрій. Я прочитаю прогноз погоди на 15 квітня. В області варто очікувати мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1-4 тепла. На поверхні ґрунту та місцями повітря заморозки 0-3 морозу. В день 10-15 тепла. Доброго дня. Прогноз погоди на 15 квітня. В Тернополі мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1-3 тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 0-3 морозу. В день 12-14 тепла. 15 квітня – середина весни, а отже, від цього дня ми стаємо ще на крок ближче до літа, моря, тепла та відпусток. Я ж бажаю вам гарного настрою, незважаючи на те, якою є погода. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.